11 дітей з Моршина. Моршин – це є Карпатські гори, а Карпатські гори – це є гурт «Луйко». Заграли, заграли ті музики, так що з лісу потікали дики. А ну давай, дино, танцю, вуйко, бо для тебе вже співає «Луйко». Що наша пісня там грає в якійсь сцені. І зараз саме пісню цю ми і заспіваємо. Називається вона «Ой, Єзус Марія». Ромко, давай! Позабыли, опа!
всі були наші лісороби. Всі хлопаки Ісус молоди, здорові, як дуби. О, Ісус Марія, що то вчора було? Як їх звати, де їх хата, всичко позабули. О, Ісус Марія, що то вчора було? Як їх звати, де їх хата, всичко позабули. Рубали, грубі гроші будуть, та й в неділю заспівали, ніхто не посудить. О, Ісус Марія, що то вчора було, як їх звати, де їх хата, всичко позабули. О, Ісус Марія, що то вчора було, як їх звати, де їх хата, всичко позабули. Давай, давай! Ці хлопці всі попробивали, марно ліс весь день рубали, найбито розстало. О, Ісус Марія, що то вчора було, як їх звати, де їх хата, всичко позабули. О, Ісус Марія, що то вчора було, як їх звати, де їх хата, всичко позабули. Що то вчора було, як їх звати, де їх хата, всичко позабули. О, Ісус Марія, що то вчора було, як їх звати, де їх хата, всичко позабули. Перший раз в житті гурт «Луйку» грає всього-навсього дві пісні, бо весілля, як правило, триває всю ніч. Але до побачення, до нових зустрічей! Кохаю вас, з Новим роком наступаючим! Та Різдво Христове! Все найкраще!